Симонко Олександр Борисович. Потім всі, хто розказує про те, що коли буде ринок землі, прийде інвестор у село, не інвестор прийде в село, а грабіжник з великої дороги, який у селян забере задарма землю, залишить їх батраками, їхніх дітей і онуків. Що треба для села – це дешеві кредити. Що треба для села – це вітчизняну якісну, наголошую, сільськогосподарську техніку, посівний матеріал і паливно-мастильний матеріал. Що треба для села – це соціальна сфера, щоб у селі була молодь, щоб у селі народ народжувалися діти. Якщо нам влада каже, що треба продавати землю, то давайте разом із землею вже відверто кажіть. І селян продаєте, і Україну продаєте. Тому треба не землею торгувати, а треба продукцією торгувати. Як це, наприклад, в Ізраїлі роблять, де земля не продається, а тричі на рік продається врожай. Тому що там є дешеві кредитні ресурси і головне є можливість продати свій товар. А коли наші селяни вирощують продукцію, а потім не можуть нікуди з нею потрапити, коли в цьому році 60 мільйонів тонн у нас врожай ранніх зернових, а ціни немає, і в селян скуповують за 3 копійки той врожай, що вони навіть не можуть покрити витрати, які були у них на вирощування врожаю. Коли сьогодні ти не можеш доступитися до великих торгових мереж і своєї продукції, коли селяни позбавлені можливості лікуватись, навчати своїх онуків, то це політика спрямована на знищення села. Тому я закликаю український парламент підтримати спільний, узгоджений з лідерами фракцій законопроект. На жаль, це мораторій лише на рік, а не на 5 років, але це краще так, ніж нічого. Бо якби ми не домоглися в результаті тривалих консультацій із президентом, з лідерами парламентських фракцій, якби ми не домоглися спільної узгодженої позиції, не було б ніякого законопроекту, і з нового року була б вакханалія. Тому дякую всім, хто підтримує позицію радикальної партії про продовження.